Привіт! Я Роман Кор, і це перший епізод нашого шоу, яке називається Hard Start. Вітаю! Сьогодні оберемо 3 учасників для шоу. Починаємо. Hard Start. Ну насправді ж така проста назва. Невже ти не зміг сам до цього догадатись? Ні, я не зміг. А хто до цього догадався? Скажи нашого переможця. Так, виграв учасник з нікнеймом user EO7 GQ 1VR4U, тобто 1Q 1VR4 4U. Ось вона виграла $100. Ну окей, вона виграла $100, але невже ти сам будеш переглядати заявки, вибирати учасників? Ні, я попросив майстрів зі студії допомогти мені, так як мені самому буде складно оцінити. Я попросив Марку, Бориса, Максі Татуєра і ще когось там. І ще когось там, це ніхто інший, як Олівер Фрост, який першим визвався мені допомагати обробляти заявки. Отож, яким чином ми обирали? Усім учасникам, які подали заявки на участь в шоу, ми відправили перше завдання – зняти коротке відео, презентацію себе. Хто ви, чим займаєтесь, що подобається. Після такого простого завдання відразу половина учасників скіпнули, а короткі нарізки другої половини ви зараз побачите. Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Дар'я. А на цьому відео я все ж таки вирішила сходити до церкви і поставити свічку за те, щоб попасти на шоу до Hard Art. Привіт! Я Лера. Привіт, мене звати Вова, мені 20 років і я художник. Привіт, я Романа, мені 25, і зараз я швиденько розкажу, що я малюю, чим я займалась і таке всяке інше. Я така людина, що я не вмію мовчати, не вмію тримати язик з зубами, тому я завжди тримаю закритою свою каву, в яку мої завжди можуть плюнути. Мені подобається багато чого, тож я поки експериментую і пробую різне. Останні 3,5 роки я працюю 2D-художником в індустрії відеоігор. Моя мрія стати тату-майстром зародилась ще в ранньому підлітковому віці. Але обставини склалися так, що в мене не було можливості взяти за тату-машинку і зосередитись виключно на цій діяльності. Що я можу сказати, я вчився в тій школі. Ну то проста школа. Привіт, мене звати Віталій, мені 19 років. Навчаюся в лісотехнічному університеті на кафедрі дизайну. Привіт, я Ніка. Зараз я б'ю яйця, але у майбутньому то будуть круті татуха. Я боюсь бити тату людям без нагляду майстра, який мене вчить. Я горю бажанням займатися тату. З 9 по 11 клас я займалася малюванням на замовлення. Тому вважала себе бізнес-леді. Це починаючи від створення персонажів, всесвітів і настільна гра в розробці. Я, власне, вже тату-майстер приблизно десь 8 років. Я поспішаю на заручений друга, але знімаю відео першим для того, щоб ви мене побачили першим та відреагували першим. Спонукає мене показати те, що я роблю, те, що подобається. After Effects, Adobe, Premiere Pro, безпосередньо Photoshop та Illustrator. Дуже люблю дизайн, а більше за дизайн я люблю гриби. Всім привіт, мене звати Дар'я, мені 18 років. Побачив роботи Лілінеткора, Марки. Я побачила, що Hard Art Tattoo випускає шоу та набирає учасників. Звісно, для мене це був як шанс. Після того, як ми переглянули всі відеозаявки, ми дали учасникам ще одне завдання – намалювати тату-ескіз. Думали-гадали, що це має бути за ескіз. І придумали! Це має бути ескіз, де за основу взято мій портрет. Я не нарцис! Так просто набагато легше буде оцінювати мені і нашим суддям. Вміння наших учасників, оригінальність і їхнє бачення. Я скинув учасникам декілька своїх фото, і на створення ескізу в них було 3,5 дні. Після цього всього ми вже безпосередньо тут, в нашій студії Hard Art, робили оцінку всіх робіт і обрали 3 учасників для шоу. Як це було, дивимося прямо зараз. І так, цей день настав. Всі учасники, хто зміг приїхати, зібралися на студії. Деякі з них приїхали навіть з інших міст, спеціально для шоу. Інша половина злилась вже після другого завдання. Але також були й такі, що, на жаль, не мали змоги приїхати. Але завдання зробили. Ми разом з суддями вирішили, що їхні ескізи також будуть розглядатися на рівні зі всіма учасниками, які приїхали. Методом живої черги ми почали знайомитись з нашими учасниками і розглядати їхні ескізи, які вони підготували, і оцінювали їх по 10-бальній системі. Щоб вам легше було дивитися це відео, ми розділили учасників на 3 групи, по 5 людей. В кінці кожного етапу з 4 ми, на жаль, попрощаємося. Пройде лише 1.
Привіт, як тебе звуть? Привіт, мене звати Денис, і я приїхав на шоу. Звідки приїхав? Я приїхав з міста Бучач, яке на Тернопільщині. І доволі цікава історія, як я попав в лікарню і там почав малювати. Розкажи мені, будь ласка, чого тебе саме зацікавило татуювання? Чому саме тату? Тому що, як на мене, найкращий спосіб робити щось найкраще. Татуюванням раніше я не займалася, але займалася ілюстраціями для тату і не тільки для тату. Займаюся малюванням я близько 3 років через оцей переломчик. Там непростий ескіз, мені є про що поговорити про нього. І мені трохи не влізся. Як вас звуть? Вікторія. Дар'я. Як давно займаєтесь татуюваннями, малюєте? Я 2D-художник, працюю близько 7 років, я фрілансер. Я з Харківської області, саме Ізюмський район, і приїхала, щоб продовжувати творити і трішки витворяти. Навчалася в УАДі. Ми в паралельних групах навчались. Ми? Ага. Я? Та. З тобою? Та. Паралельна група? Та. ТХ-13 була, 33. Так, точно. Захотів зробити щось своє, цікаве. Тобто розвивати те, що не дуже популярне, і робити з цього стиль. Вони зацінили мої грибочки-сісічки. Грибочки-сісічки. А можна було сіськи показувати? А це грибочки такі, типу? Це грибочки-сіськи. Грибочки-сосочки. Ну, ти не бачила? Бачиш, я зразу тут. Можна було показувати сіськи, чому ви не показували? Може, ви пройшли наше шоу? Ні, насправді, якщо серйозно, це жарт. І в якій стилісті хотіли би працювати в тату-індустрії? Неотрадішнл, напевно, або якась графіка. Графіка. Саме через любов до Японії, тому що я хочу саме в Україні розкрити суть японської культури і пов'язати її трішки з українською. Це насправді дуже класно, якщо так стилізувати і зробити програмотний ескіз, такі ідеї дуже класно. Добре, що в тебе є. Переважно займалася весь цей час створенням мерча, ескізів для татуювань на біржі, тобто це переважно замовники зі Штатів. В принципі, я з 2017 року то малюю, то не малюю. То я продовжу працювати далі і знову ж зрівняюся з топ-майстрами. Зараз я вирішила чітко, що це тату, це просто мій шлях, це моє. Я люблю малювати, але я самоучка. Та у фотошопі, звичайно, було б зручніше, бо я дизайнер, я малюю тільки в фотошопі, ілюстратори. Можна було завжди дати Ctrl-Z і поправити. А чи є у вас, можливо, якийсь улюблений майстер саме з нашої студії? Є. А хто це? Фрост. А у вас? В мене нема поки улюблених. Спочатку, тобто 7 років тому, воно починалося з традіжки, а потім перейшло в цифру, бо простіше робити правки. Понятно, звісно. Мені подобається сам процес, тому що я працюю як фрілансер, і я з клієнтами не спілкуюся вживу, а тут ти і малюєш, і одразу говориш з клієнтами. Чи є якийсь майстер, якого ти виділяєш, який тобі дуже подобається? Кор, напевне, кор. Але якщо я цього хочу, то зроблю все, аби працювати. Мені 31, і я не маю ні однієї татухи. Тобто вся мотивація, якщо я правильно зрозумів, щоб в тебе були татухи по твоїм дизайнам, Так. Тут двіжуха, клас. Власне, ти такий позитивчик. Так. Окей, як оцінюєте взагалі свої шанси на шоу? Важко сказати. А ви як оцінюєте? Якось буде. Шанси на шоу я оцінюю все можливо. Якщо я впав сюди, значить я можу і перемогти. Вірте в себе. Ось ми і послухали першу п'ятірку учасників. Всі вони були цікаві по-своєму, кожен з них має своє бачення і ідеї. Але нам для шоу потрібно було обирати найсильнішого кандидата на нашу думку. Ще в якості приємного бонусу ми всім учасникам роздали маленькі подарунки від українського бренду тату-косметики Vesper. І ще дещо. Ви запитаєте, а чому ви не показуєте ескізи учасників? Ви їх всіх побачите в кінці цього випуску. І на вас ще чекає сюрприз. Отож, говорити можна багато, але, на жаль, прийшов час прощатися з учасниками, які не приходять в наше шоу. Номер 3, номер 1 і номер 13, на жаль, не проходять. А що вам сказали судді? Ми не прийшли. Все просто. Все просто. Може, в них якісь завищені очікування. А де ще ви загубили двох? Вони залишилися. Аж двоє? З них обирають одного найкращого. Вони інтриганти, я так розумію. Окей, дуже вам дякую за участь. Нехай це хоч трішки підніме вам настрій. Ми мусимо вибрати когось одного
максимально щаслива зараз. Я за тебе ще більш щаслива. Кайф. Кайф? Хто? Ну як хто? Хто? Да? Ну все, це все, перший обійматись з учасник. усіма. Да, це перший учасник, який пройшов. Я тебе вітаю. Це дуже класно. Ти, можливо, стане частиною хардарту. Що вони тобі говорили? Тільки хороше. Ну, якщо ти пройшла, то напевно погано було б дивно, що вони говорили. Але подарунок дали навіть тим, хто прийшов. Да, я дуже за тебе рада. Так що все, далі будемо боротися всі разом. Дякую. Все круто. Побачимось Все. ще. Люкс. Все. Все. Люблю. Все, ви вільні. Дякую вам дуже. Борис, як тобі сьогоднішнє дійство? Неймовірно. Борис каже, Дуже що хвилююче. дуже для тебе дуже хвилююче, Так, а для них уяви, наскільки хвилююче. менше, ніж для мене. Менше, ніж для тебе? Ясно. Борис, у нас є така схема підійти, знайти когось, щоб заплатили тобі хабар, а ти поставив вищий бал. Ти б на це погодився? Так, ти можеш домовитись з усіма, і я всім завишу. І всіх буде однакова оцінка, це ні на що не вплине, але ми трошки зможемо заробити. Мені здається, Борис дуже продажний. І це його перше і останнє шоу через продажність. Я жартую, Борис, ти молодець. Мене за це вигнали з митниці. Привіт, Коля. Звідки ти, Коля? Я з Карпат, з Коли. Прошу. Я Вадим. Я в малюванні, тому що я оказався надто тупим для математики. Як тебе звуть? Максим, Звідки приїхав? місто Суми. Вау, це досить далеко. Це вам одразу, так? Да? Ну, там в мене по часу було обмеження. У мене діджитал прикольний, а тут так. Це відмазка. Привіт, звідки ти? Львів. Як тебе звуть? Євгенія. Я Вова, мені 20 років. Художник, займаюся малюванням вже 5 років приблизно. Ти тільки що був наших суддів. Та. Хочу почути емоції з перших уст. Та бля, я настрашився. Я, коротше, заходжу, а там тупо 5 вони сидять такі, сидять, все, давай розказуй. Дотворк чуть-чуть з аніме. На швидку руки накидав, як бачите. Розкажи мені, будь ласка, ми в відео пам'ятаємо, що ти казав, що ти вже довго працюєш, що в тебе є студія. Для чого тобі це все? Так, в мене була студія у Сумах. Мені завжди хотілося працювати з іграми, і я спочатку такий, програміст. Розкажи, будь ласка, чим тебе зацікавило татуювання? Як ти почав цим цікавитися? Мені подобається, що можна свої роботи розміщати на людях, і потім люди будуть дивитися на роботу і думати, класна робота, класний художник. Женя, розкажи, будь ласка, трошки про свій ескіз. Взагалі, я люблю малювати в такому стилі хорор або дарк. Типу, більшість я всього малюю чорно-біле і додаю тільки трохи червоного. Виставляюся в галереях, я живописом займаюся. Мені хочеться творчості, мені не хочеться просто від того, що я 8 років робив ліс навколо руки, від того я виріс мало. Хочу почати свою тату-сферу в Хардарт студія. Передає, не знаю, життя і смерть. Сьогодні зранку був малий захід диплому, я звідти прибіг сюди зразу. Мертвий погляд. Я кажу, що я хочу в власному стилі працювати, але в мене його ще немає. З стікаючою кров'ю. Такого більше нічого нема? Щоб був якийсь якби... Тобто, якщо правильно розумію, тебе цікавить саме те, щоб тут працювати, щоб можна було розвиватись з іншими майстрами? Так. Я малюю близько 5 років, напевно. Мені, в принципі, 16 років, тому я все практично своє життя малюю. З вами, до речі, всіма я теж давно слідкую, вас всіх знаю. Там воно трохи розташовано не дуже вдало в самому форматі А4. Але останнім часом, коли з'явилася ця вся штука зі штучним інтелектом, ішкою, з тим всім, то я такий, блін. А тут я хотів і цю біоорганіку вплести в сам портрет. Та просто часу не було, на дорогу довго часу. Можна бути там найкращим серед гірших, але краще бути там найнижчим серед крутіших. Так. До речі, я з тобою переписувався. Бо просто малювати комусь на замовлення малюнок – це таке, а от вже бити на комусь і вручну це все малювати. Я просто люблю вручну малювати. Якщо живопис, я більше на композицію звертаю увагу, ніж в мене портретні роботи. Але основна загальна суть не в тому, що як я намалював там обличчя, а в цілому композиційно. Хтось з наших майстрів, можливо, тобі імпонує по стилістиці, по виконанню? Ромчик Кор. Можу сказати, який улюблений майстер є, який до нього стрімлюсь. Черму, знаєте, Андрій? Черма, да. Ромко Кар нас вигнав,
Графіка, але в хорор такому більше стилі. Знову ж таки, якби мені хотілося цим тільки заробіток, то я би переборов себе і пішов би там на цього самого програміста чи щось таке. Я посидів, може, годинку, там щось подумав, подивився, і вчора за півдня, може, я намалював цей ескіз. Львівінг, до речі, фуфло, не ходіть в Львівінг. Все, правильно. Hard Art Studio One Love. Що, стрес уже пройшов, як оцінюєш свої шанси на те, що вони тебе візьмуть в фінал? Чесно? По стилях татуювання, якісь, можливо, є твої фаворити, в яких би ти хотів у майбутньому працювати? Так, мені більше подобаються всякі стилізовані штуки, мені подобаються орнаментальні якісь всякі дизайни, мені подобається загалом робота з формою і всяке таке. Добре, в якому стилі ти хотів би працювати? Так, блядь, для що? Ну, в принципі, реалізм, до речі. Як тобі наші майстри? Шикарно, все нормально, всі дуже приємні. Без стресу це все відбулося? Не бо, звісно, що в смислі без стресу. В смислі, такого не буває без стресу. Такого Ти не що? буває. Стрес закінчився, коли вже вийшов звідти. Я ніби почав вже щось трохи чіпляти, але мені чогось не вистачає. Я не розумію далі, куди мені звернути увагу, що мені робити. Скажи свої враження після того, як побачив наших майстрів. Дуже класні хлопці та дівчата, дуже стильові, дуже класні в них всіх роботи. Хто тобі найбільше заімпонував? Всі дуже класні, і всіх дуже класні роботи в своєму стилі. Татуювання робити це одне, а інше робити власні проєкти, тобто, щоб у тебе була стилістика, щоб побачив роботу, і це Максим робив. Ось так, тобто я прагну саме до цього. Це дуже класно, що в такому юному віці ти маєш сміливість, тому що це круто. Як оцінюєш свої шанси на шоу? Надія помирає останньою. Так як у вас, наприклад, ви там робите аніме, да, всі там знають, що ось аніме, ось, будь ласка, йдеш туди. Якщо там хочеш графіку, йдеш туди. Ну, отак я хочу. Після другої п'ятірки було також непросто. Всі вони цікаві і веселі особистості, які в майбутньому доб'ються своєї мети, якщо не будуть здаватись. Але також і потрібно обирати одного з найсильніших учасників. Хто це буде, дізнаємося прямо зараз. Це ця робота. Йде додому. Ця робота. І ця робота. На жаль, ми з вами прощаємося. Виходите? Так. Я проіграв. Ну нічого, я не здаюсь, я ще сюди прийду. І виграємо. І виграємо. Завтра. І ми не розстроїмося. Ромко нас вигнав, але ми його запам'ятали. Це звучало як погроза. Погроза. Він недалеко тут живе, я тобі покажу, де його під'їзд. Я знаю його машину, у нього білий мустанг. Якщо хтось насре тобі на машину, ти будеш знати, хто. Будеш раз. І далі в нас вибір був між двома цими роботами. Вибір насправді доволі важкий. Ми дуже довго сперечалися між собою. Але в першу чергу все ж таки шоу воно адаптоване більше під початківців, які малюють, щоб подарувати їм можливість стати тату-майстром. І так як ви вже є майстром з великим досвідом, ми прощаємося з вами. Бажаємо вам творчості успіхів і сподіваюся, що ви знайдете свій стиль і все вас буде круто. Дякую. Вітаю! Дякую. А хто тут переможець? Можна я пройду? Це ця людина, яку ви будете бачити далі в нашому шоу і в наших відео. Які твої емоції? Страшно, що капець. Дуже дякую. Роман чисто все там, знаєш, спочатку 3 відкинув, ми вже тут двоє чисто сидимо, вже там, не знаю, чуть не билися, але вже так думали, знаєш, якого там скинути цей. Все з вами ясно. Жива Ні, але конкуренція. дуже стрьомно. Дуже стрьомно. Але Маєш радий, класний звісно. портрет, а ну покажи. Так. Ось портрет, який пройшов. Так що дуже кльово, будеш змагатися, побачимо з ким, чи з хлопцем, чи ще з дівчиною. Раді вітати в Хардарці. Все, можеш собі йти присідати. Скільки часу вже тримає відбір? Тебе нема години. 2 години десь. А це яка зараз? Я не знаю. Ти втомився вже? Ні, не втомився. Знайшов собі якогось фаворита, можливо? Знайшов. Того, який намалював тебе найгарнішим? Так. Ну, правильно, логічно. Танюша, всі кажуть, що ти усміхаєшся, постійно усміхаєшся. Таня, усміхатись 2 години важко. Та трошечки важко. Трошечки в стресі. Трошечки в стресі. Але приходять дуже цікаві люди. Ми дуже раді всіх бачити, всіма познайомитися. І це дуже позитивно, весело, тому я дуже рада. Є вже якийсь в тебе любимчик? Фаворитів поки що немає. Всі рівні. Я думала, я твій фаворит. Добре, в них перерив 5 хвилин. Не буду я їх більше турбувати, так що дякую. Привіт, звідки ти? Я з Луцька. Привіт. Клас. Як давно малюєш?
Сьогодні перший раз пробувала. В якій стилістиці малюєш? Малюю, насправді все малюю. Ну, я не дійшов ще, чого я конкретно малюю. Я тут взагалі послухав, тут люди кажуть, ми там 30 років малюємо, при тому, що нам 16, типу, а я тут 2 тижні малюю. Ну, я не знаю, на що я сюди прийшов, але думаю, буде весело, як мінімум, поспостерігати. А раптом я попаду в тройку, буде круто, буде круто. Давай малюнок. Так, а можна я розкажу? В мене 2 варіанти. Ти себе розказуєш щось про себе. Скажи трошки про себе, скільки тобі років? Мені 18 років, я з Києва, вчусь в Академії Бойчука на станковий і монументальний живопис. Так, я не малюю, ну насправді я малюю, але малюю дуже мало, і в мене поняття малюнку як так ще не побудувалося. Я, звичайно, дивлюсь сотні відосів, плюс я постояв тут в черзі, послухав, які мої конкуренти, я зрозумів, що я зараз буду просто нагло брати за щоку, але я все ж таки наважився сюди прийти, хто я такий, щоб не спробувати, правильно, щоб потім не картати себе ночами. Я Ілона. Мій шлях художній вже 10 років триває. Я навчалася спочатку в училищі, потім в академії, потім працюю. Мене звуть Влада. Мені 17 років. Я проходила навчання і вже вбила на людині тату. Тому що я хочу, щоб в мене була майбутня робота, приносила мені задоволення. А малювання завжди мені приносило задоволення. Це саме тату мене приголомшило більше. Так, це була якась моя спроба, не знаю, перша, напевно. До речі, в мене був дефіцит листків, тому я малював на ходу. Малював вчора, тому що такий доволі динамічний графік. Так, малюночок, раз, полетіли. Потім, це, до речі, подруга. Я думаю, мені це не буде заважати. Я зараз поєдную навчання і роботу. Все добре в мене там. Я не можу приділитися, бо мені багато стилів подобається, але якась така стилізація чорно-біла бажана. Так малюю. В кольори поки не розглядала, але можливо. Спробувати я б хотіла все, але поки що ближче чорно-біле. Я боюсь там щось не те зробити, за це переживаю, якось трішки закинула. А чому переживаєш? Якусь інфекцію занести, або щось якось неправильно пояснити за догляд. Малюю, певно, з дитинства, зі школи. І зараз далі продовжую. Таланту я не маю, просто мені говорять знайомі, в мене є хист до того і все. Мені зараз головне просто здобувати досвід в сфері тату, набивати руку. І я думаю, що у Львові є більше шанс. Потім я пробував ще раз, теж не вийшло, як ви поняли. Потім я пробував вже в 1000-й раз, в мене знов не вийшло. Щось неприємне стається, я вкладаюся в малюнок, сідаю, спокійно малюю. Що умовно в тобі є де працювати? Чого ти хочеш сюди? Умовно, я зараз працюю сама на себе, знімаю приміщення і хочу рости далі. В плані, я чула, яка ваша студія дуже заряджає і просто підвищує, і так само хочу. Якщо з кимось, то я не боюсь, а якщо самій комусь без... Самі завжди тяжко починати, що б ти не робила, так що погоджуся з тобою. Ще раз я зрозумів, що це офіційно, ви потім прочитаєте, що. Коротше, ви поняли. І тут я подивився на підвіконник, бо я малюю на підвіконнику, тут я побачив AirPods. Тату я просто мріяла вже давно працювати. Саме тяга до татуювання, тобто не з комерційної якоїсь точки зору. Просто я хочу. Мені дуже подобаються ваші роботи. Так, я особисто дивилася ваші історію, як ви попали в тату-сферу. Мені дуже подобається наче графічний стиль, більше такий, як риби намальовані, і мікрореалізм. Певно, хотіла би пробувати себе в японському стилі. Спочатку я згадав мультик «Капітошка», я подумав, якби була Капітошка корм. Потім я побачив AirPods і подумав, якби кор був AirPods'ом. Потім, розуміється, на підвіконнику був пенал, і я такий думаю, а якби кор дивився на мене з пеналу, якби він виглядав. А потім я, не знаю, просто дивлюся аніме, і я лупнув, щось отаке, не знаю, Та мені без різниці, насправді. Мене нічого в Києві не тримає, то я можу і тут працювати. Було приємно познайомитися. А можна я з вами хоча б суфачок зроблю, хоча б на пам'ять? Мене дуже багато людей підтримували, щоб я взагалі сюди прийшов, і я прийшов. Ти тільки що була там, правда? Супер. Твої емоції? Переживаю трохи, я не знаю, якось так. Як оціниш шанси взагалі? Нормально. Нормально? Да. А яким чином тебе сюди занесло, якщо ти робиш манікюр? Насправді все дуже просто. Спочатку я робив манікюр, а потім такий думаю, я ж можу малювати по ногтям, чого я не можу малювати по людям. Я прийшов сюди, я думав, що це буде просто онлайн-співбесіда, а тут дістали рулетку, мене поміряли, написали мої сантиметри на листку, вивели на вулицю і все. Після перегляду 3-ї п'ятірки учасників ми вже на досвіді набагато швидше прийняли наше рішення, хоч це також було непросто. Цікаві учасниці попались в одну групу,
І з ними також дуже швидкий учасник, який завжди кудись поспішає, і він знов кудись пропав. Але він і так не проходить у трійку, тому побажаємо йому успіхів у майбутньому. Будемо обирати з 4 учасниць, одну найсильнішу. А хто не проходить, зараз дізнаємося. І остання четвірка, з яких тільки один буде переможцем. Як ви думаєте, хто з ваших колег майбутніх, можливо, буде переможцем? Я не бачила робіт, тому я не можу сказати те ж саме. Вони всі дуже толерантні, вони всі. Я люблю жінок. Заходьте, ходіть. Ой-ой, тут ми десь загубили звук. І я кажу, 5-й номер, на жаль, не проходить. І потім кажу ще, 11-й номер, на жаль, не проходить. Дівчата розстроїлись, і ми також, виходить, розстроїлись, бо в нас не працює звук. Вибачайте, ми не професійні ютубери, ми тільки вчимось. А дівчатам бажаємо успіхів в майбутньому. Що вам майстри взагалі казали? Сказали, що дякую вам. Все. Пройде тільки одне. 2 роботи. І ця, на жаль, йде до. Дякую тобі дуже, але вибачай, звісно. Ця робота виграє і проходить далі. Привіт, була. Hello. Бачиш, це просто, Кор рішив, що якщо він тобі набив татуху, він не хоче вирощувати собі конкурента. Він не готовий до цього. Він знає. Да, він не хоче конкурента. Привітайте переможців! Привітайте переможців! Чесно, я знала, я підозрювала, я просто бачила, як ти малюєш, я бачила твої роботи, я бачила, як ти б'єш на людях, тому я думаю, що ти дійсно дуже перспективний тату-майстер. Так що вітаємо ще одного переможця в нашій команді і дуже вам всім дякую за участь, не засмучуватись ніякому разі. Це був суперовий шанс. Я дуже рада. Я дуже боялася, що... Ой, Все нормально, все нормально. Все, дуже вам тоді дякую. До зустрічі в Харді. супер. Що це за вижив? Вітаю вас на шоу Hard Start. І також, що ви потрапили в трійку найкращих. Далі вас чекає багато сюрпризів. Запам'ятайте ці щасливі обличчя, бо ви будете бачити їх у всіх наступних випусках Hard Start Show. Тому до зустрічі! Дивимось роботи наших переможців. Вікторія Раду і її ескіз в Традіку. Кольоровий ескіз від Вадима. І 2 чорно-білих ескізи від Ілони. Наступними ми глянули роботи учасників, які не приїхали на другий етап, але завдання виконали. Ми також його оцінювали, але вони набрали менше балів, ніж Вікторія, Вадим і Ілона. Але не варто розчаровуватись. Пам'ятаєте, ми обіцяли вам сюрприз? Так ось, ми подумали, що буде цікаво, якщо ми візьмемо ще одного бонусного учасника, якого оберете саме ви, наші глядачі. Що для цього потрібно? Поставити лайк під цим відео, підписатись на канал і написати коментар. Який коментар? Біля кожного учасника, як бачите, є червоний номерок. Оберіть, кого ви хочете повернути на шоу. І напишіть, наприклад, я хочу повернути номер 17, тому що він гарно говорить або круто малює. У кого будуть класні аргументи, ми цей коментар лайкнемо, і він буде рахуватися за 2. І в наступному випуску ви вже дізнаєтесь, хто це буде. Отож, в наступних випусках на Вікторію, Вадима, Ілону та нашого бонусного учасника чекає багато складних завдань, за які вони будуть отримувати бали. І в кінці ми дізнаємося, хто стане переможцем шоу Hard Start. Підтримай наш проект своїм лайком і підпискою на канал. Став дзвіночок і побачимося в нових епізодах. До зустрічі!